Всім привіт! В цьому відео покажу, як ми захищаємо рослини від такого шкідника, як медведка, або як її ще називають, капустянка або вовчок. Для цього нам потрібна звичайна яєчна шкарлупа. Висушую її та подрібнюю будь-яким зручним способом. Після чого густо розсипаю подрібнену шкарлупу по ділянці. Через певний час, після прополювання, шкарлупу додаю зверху ще раз. Я найбільше спостерігала пошкодження саме цибулі та моркви, тому найбільше всипаю яєчною шкарлупою саме ці ділянки. Але й інші рослини капустянка буває пошкоджує, такі як помідори, кавуни, тому при висадці розсади додаю шкарлупу в лунки і також насипаю її на поверхню. Спосіб перевірений, користуємося їм вже кілька років. Одного року навіть зробили експеримент. Були дві ділянки цибулі, одну з них засипала шкарлупою, а менша ділянка залишилась без. До того часу, поки потрібно було збирати врожай, на ділянці, де не було яєчної шкарлупи, вже майже нічого не залишилося. Поступово за сезон були під'їдені та загинули майже всі рослини. А з посипаної ділянки зібрали чудовий врожай. Якщо вірити інтернету, медведка любить їсти яєчну шкарлупу, але вона від неї гине. Обов'язково спробуйте даний спосіб, оскільки він простий, не потребує додаткових витрат, а крім того яєчна шкарлупа ще й служить добривом для рослин, тому шкоди від цього ви точно не матимете. Єдиним мінусом може стати лише недостатня кількість яєчної шкарлупи, оскільки її точно не вистачить, якщо городу у вас велика площа. В такому разі можна використати її хоча б на тих ділянках, які найбільше вражає медведка. В нас, наприклад, це цибуля та морква. Діліться в коментарях під відео своїми перевіреними методами боротьби з медведкою. До зустрічі в нових відео!